проводить ярмарок волонтерів, але сподіваємось, цей проєкт стане у нас щорічним або навіть частіше будемо робити. Ми намагалися поєднати зусилля наших партнерів, молодіжних організацій, громадських організацій, які не є політичними, комерційними або релігійними, мета яких розвивати суспільство України, поєднати їх і дати їм змогу презентувати свої проекти, свої ініціативи і знайти волонтерів. І в той самий час волонтери зможуть знайти для себе цікаві якісь можливості. Це ж, звичайно, волонтерство – це і розвиток і персональний, і професійний, і розвиток кожної людини як людини. Тож, сподіваємось, нам це вдалося. Було у нас десь приблизно 20 організацій, 18 чи 19 організацій сьогодні. Ну і багато приєдналося тих, хто не був офіційно зареєстрований, але вони теж прийшли і трохи презентували свої ідеї вже у форматі вільного мікрофону. Ну, будемо дивитися, що з цього вийде, будемо на зв'язку триматись з нашими партнерами, подивимося, який буде результат. Любий філолог, інколи чіпляюся до слів. Волонтер. Волонтер – це слово, яке з французької. Да, волонтер. Воно означає зроблений за власним бажанням, або той, хто став на військову службу за власним бажанням, або доброволець. Синонім до слова волонтер є «engage». Вибачайте за мій французький. Ми представляємо English Speaking Club. «Engage» означає ідейний або той, хто притримується певних цінностей. «Engage» з французької перекочувало в англійську, і ви все знаєте слово «engage» або «to be engaged» або «engagement», що означає той, хто займає певну позицію або залучений. Ну, це добре бути волонтером. Ну, як таке, знаєте, як в тому анекдоті. Ну, по-перше, це красиво. Це дає сили, наснаги, впевненості. Але якщо справді, я от подивлюся на те, що я робив взагалі, колись будучи студентом, те, що я робив пізніше, багато з того, що я робив, воно починалося якимось чином з волонтерства. І потім було дуже багато якихось причинно-наслідкових зв'язків, які я потім аналізуючи, розумію, що якби я, можливо, не почав це волонтерити, то, мабуть, воно далі це б далі не відбулося. І тут, мабуть, знаєте, це якась така сукупність якоїсь карми, якоїсь енергетики позитивної, яке співпадає і потім дає якийсь такий гарний позитивний ефект. Але якщо так абстрагуватися від цього, то, мабуть, волонтерство для багатьох студентів, для багатьох молодих людей – це перша можливість отримати робочий досвід, отримати якісь навички, отримати нову гарну стрічку в своєму резюме про те, щоб отримати цей досвід. Можете багато чому навчитися, тому що дійсно на сьогоднішній день немає, що абсолютно там прийшов зі школи в коледж, можливості отримати цей робочий досвід досить важко. Так? А потім, коли ви закінчите університет, всі хочуть, що у вас вже був якийсь досвід, як ж його отримати. І, мабуть, в цьому плані мені, до речі, взагалі пощастило, тому що в свій час було таке інформаційне агентство Сполучених Штатів, яке пізніше було трансформоване в Держдепартамент. Зараз це називається відділ освіти, преси та культури, який, до речі, завідує також американським домом. І мені тоді пощастило, що я попав волонтером, інтерном, стажером працювати в цей відділ на другому курсі університету. І, звичайно, безкоштовно працював там 5 годин на день, тобто це було 20 годин на тиждень. І, але отримав протягом цього періоду часу, це майже тривало 2 роки, там унікальний досвід, який потім трансформувався в щось більш серйозне, вже пов'язане з моєю подальшою роботою. Але тоді, пригадую, що це була робота з волонтерами під час візиту Біла Клінтона в Україну. І те, що робилося тоді з волонтерами, і сам будучи в ролі волонтера, я вже, скажімо, займався іншими волонтерами. І це, скажімо, було щось таке неймовірне. Далі, в принципі, багато чого з такої добровільної роботи, громадської роботи я пов'язую з Європейським молодіжним парламентом. Можливо, багато хто вас знає цю громадську організацію. І саме багато в чому завдяки флексам ця організація була створена, тому що активні флекси десь там у 2000 році зібралися і сказали, ми хочемо робити щось більше, ми хочемо займатися просуванням європейських цінностей, європейської інтеграції, їздити на міжнародні сесії, представляти Україну, багато в чому в цьому процесі вчитися. Ну і очевидно, ми всі були волонтерами, тому що ми всі працювали безкоштовно і створювали якусь там ідею. І вже що саме цікаво, вже скільки років пройшло з того часу, організація розвинулася з того часу, але я пригадую це і аналізую тих всіх людей, які були залучені тоді в громадську організацію, працюючи з нами. І що саме цікаво, завдяки тому досвіду, який вони отримали в громадській організації, вони змогли побудувати собі кар'єри.
І це досить цікаво. Наведу один приклад. Мій дуже хороший друг Денис Худін. Він свій час, коли він тільки приєднався до організації, йому було 17 чи 18 років, і ми разом з Європейським віжним парламентом організовували таку велику подію, яка називалася «Пробіг заради життя». Це був проект програми розвитку ООН, але вони тоді, скажімо, залучили нашу організацію як організатором до цього всього процесу. І Денис, наприклад, був відповідальним за цей весь процес. Велика подія, це, до речі, такого плану, як фактично, як марафон, який відбувався в Києві. Це був такий перша така велика, це був 2000 рік. І от Денис, тобто, навчився багато в чому, там за 2-3 місяці організовуючи цю подію, він подумав, а чому б мені не створити бізнес в сфері івент-менеджменту? І це досить феноменальна штука, тому що, будучи вже на третьому курсі, він зареєстрував свою компанію і почав професійно займатися івент-менеджментом. Натхненням для нього стало саме цей досвід, який він отримав в громадській організації, роблячи це волонтером. До речі, пізніше він за 7 чи 8 років трансформувався в політичний консалтинг, далі він попав, зараз він в віці 31 рік, він в раді директорів компанії Vogue, великого рітейла в сфері бензину, да? Тобто це велика компанія, тобто він фактично зараз вже там на екзекутив позиції, да? Але багато в чому він саме зростав от в своєму бізнесі, багато в чому через якусь громадську роботу. Тобто досвід, навички, тобто громадська робота, волонтерство, що воно дає? Тобто багато в чому можна навчитися. Тобто в будь-якій громадській організації є, наприклад, функція фандрейзингу, посуку грошей. Тобто ми походимо як волонтери, збираємо кошти. Але що таке збір коштів? Збір коштів – це є продажі. Да? Тобто це те, чому ви можете навчитися, збираючи ці кошти. Організовуючи якісь події, ви вчитеся там проджект-менеджменту, так? Виступаючи перед людьми, ви вчитеся виступати. Так? Ви там якісь там здобуваєте лідерські навички. Так? І все це в сукупності потім, ці всі навички, вони ви можете їх потім пізніше трансформувати там свою, можна сказати, подальшу кар'єру чи подальшу роботу, і вони всі, як то кажуть, туди переходять. Далі я хочу сказати те, що багато в чому волонтерство і саме така робота, вона допомагає пізніше в навчанні. В якому плані я маю на увазі? Багато хто з вас вчиться в українських університетах, і ви, можливо, мрієте про навчання, там, отримання магістерки десь за кордоном. І тут я хочу сказати, що, наприклад, в моєму особистому випадку волонтерство і робота в громадських роботах, мабуть, відіграла найосновнішу роль. Найголовніша роль. В 2005 році я виграв стипендію Чівнінг, це стипендія британського уряду, і поїхав на рік навчатися в Лондон, в Лондонську школу економіки. Багато в чому британська рада тоді, яка робила відбір, вона звернула на мою роботу, ну саме увагу на мою роботу там як президентом Європейського молодіжного парламенту і те, що робила організація. Для них це було, скажімо, як так підтвердження мого там бажання щось змінювати, щось робити. І вони таким чином оцінювали той потенціал, який може бути після того, як вони вкладуть свої кошти там уряду Британії, і людина повернеться, і вона далі буде продовжувати щось активно робити. Тобто активні люди роблять зміни, так? Відомий словом. І для вас я також думаю, що це є така чітка штука, тобто це безпосередньо отримання стипендії на магістерське навчання. Я думаю, цим треба скористатися. І дійсно, чим більше у вас цього, мабуть, досвіду буде, тим більше ви зможете цю свою історію продемонструвати, використати в мотиваційних листах, використати під час співбесіди. І це дуже має позитивний вплив в цьому процесі. Далі, мабуть, волонтерство дуже сильно пов'язане з нетворкінг, да? Тобто це контакти, які ви можете здобути, тому що саме роблячи щось спільно, ви отримуєте ці контакти. Останніх 8 років я допомагаю організовувати тут великий благодійний вечір. Це вечір в підтримку Українського католицького університету. Всі знають Український католицький університет? Коли ми починали у 2008 році організовувати першу подію в Києві, тобто це, по суті, відбувається така вечеря, під час якої збираються кошти, про університет мало ще хто щось знав. Саме цікаво, що на сьогоднішній день мабуть, про університет знають більше, ніж навіть, як то кажуть, як пояснити, кількість студентів в УКУ дуже маленька, але, по суті, з точки зору своїх комунікацій, того, що відбувається, він постійно десь фігурує, чи то Львівська бізнес-школа, чи то пізніше вже школа державного управління, яка була запущена, чи навіть та сама школа журналістики. Але для мене певною мірою це, як то кажуть, бажання підтримати якісну освіту. Але що саме цікаво, що протягом оцих 8-9 років, як я цим займаюся, то кількість людей, з якими я познайомився, ну просто колосальна. Так, кожен рік на подію там приходить 300 людей. Це там і дипломати, це і бізнесмени, це і політики. І, скажімо, будучи залучені в процес організації, в тебе є та можливість з ними познайомитися, з ними працювати з ними самими там, тими самими спонсорами, донорами. Ну це, скажімо, щось таке, що я вірю, що мені приносить масу задоволення. І це, до речі, також, ще, от, мабуть, з точки зору волонтерства, що волонтерство це є такий великий
кайф, це є такий якийсь величезний, як то кажуть, заряд ендорфінів, які ви отримуєте. Тому що ми всі егоїсти, так? Але, мабуть, наш егоїзм приправляє в тому, що віддаючи, ми отримуємо більше задоволення, мабуть, ніж тоді, коли ми приймаємо. І роблячи щось гарне, щось позитивне, ти відчуваєш свою самореалізацію і свій от вплив на те, що відбувається. І це потім, коли там я, наприклад, кожен рік приїжджаю у Львів. І дивлюся, о, тут закінчили новий корпус, тут зараз будують ще бібліотеку. І ти відчуваєш, що ти причетний до чогось більшого, до чогось великого. І ця от причетність, вона дуже сильна і потужна. Також варто знати, що там, наприклад, з волонтерського досвіду, той самий кризовий медіа-центр, який згадали, ми починали, коли, відповідно, після Майдану, і, відповідно, почалася агресія Росії в Україні. Ми тоді фактично люди, які працювали в сфері комунікації, об'єдналися, створили український кризовий медіа-центр. І ми всі створили його як волонтери. Тобто, тому що ми, в принципі, не знали, що буде далі відбуватися, але всі певною мірою зібралися, нас було чоловік 20, ми запустили прес-центр. Ідея була так, ми всі повинні волонтерити, тому що ну, це вже треба було, ми там за 48 годин від моменту проблеми до моменту запуску треба було забезпечити цю всю роботу. Звичайно, коли ми потім зрозуміли, що далі відбувалося і як всі події розгорталися, ми думали, в принципі, що ми 3 тижні поволонтеримо і, мабуть, потреба в цьому відпаде. От зараз вже 3 роки і досі ще потреба в тому, що ми робимо, є. І дійсно, починаючи щось як волонтерство, ми були причетні до створення чогось більшого, те, що реально має якийсь вплив. На місці колишнього заводу ізоляційних матеріалів звідси пішла назва, і протягом 4 років ми працювали в Донецьку, робили дуже багато проєктів з міжнародними художниками, з українськими художниками. На жаль, в 2014 році нам довелося поїхати, і у нас тепер нове місце тут в Києві. З самого початку, як тільки ми почали розробляти проєкти в Донецьку, ми вирішили запрошувати волонтерів брати участь в проєктах. Оце перший проєкт, перший великий проєкт, який ми робили в Донецьку, це проєкт, який ми робили з художником американським китайського походження Цен Весяном. І це був проєкт, який ми зробили в 2011 році, коли слово «волонтер» в принципі не було досить відомим, особливо на сході України, на Донеччині люди взагалі не знали, навіщо там приходити, безкоштовно щось робити, кому це потрібно. Ми насправді змогли запросити більше 100 волонтерів, які брали участь в цьому проєкті. Цей проєкт Цай Гуцян, художник китайський, робив з порохом. У нас було 2 групи художників, 2 групи волонтерів, одна група була групою художників, які малювали портрети шахтарів, а друга група була більш пов'язана з організацією, допомогою художникам. Вони робили портрети шахтарів за допомогою вогня і вибухів таким чином. Це було дуже цікаво, це було дуже ефектно, дуже багато людей приходило подивитися на цей проєкт. І дуже багато волонтерів, які брали участь в цій виставці, вони насправді потім почали розвиватися як художники. Наприклад, група «Жужелка», зараз досить відома група художників, фотографів. В минулому році вони, наприклад, робили виставку в Ніці, у Франції. Робили дуже багато виставок взагалі в Європі. Вони починали як волонтери в ізоляції, потім вони дуже сильно надихалися культурними проєктами, які ми робили, і почали розвивати свої власні проєкти. Пара фотографій з їх проєктів в Ніці. Також зараз ми дуже багато проєктів реалізуємо на сході України. Наш головний фокус – це Маріуполь. Тут на фотографії, наприклад, проєкт, який ми робили разом з відомим українським художником з Харкова, Гамлетом Зінковським в Маріуполі. Вони робили, прикрашали колишній будинок хлібного заводу в Маріуполі картинами разом з місцевими волонтерами. Дуже важлива така історія, тому що, наприклад, Маріуполь – дуже велике місто, де досить довго навіть не було залізничних шляхів, тому що вони були підірвані під час війни. І в місті, де там 500 тисяч людей живе, 3 університети, дуже багато активної молоді, насправді не було чим зайнятися. І я дуже щасливий, що, наприклад, цього року в Маріуполі вже відкрилося 3 нових культурних центри, які роблять дуже багато цікавих проєктів. І це ці проєкти зроблені саме
місцевими людьми, не кимось, хто приїхав ззовні. І ці люди насправді працювали з нами, були нашими волонтерами. Привіт, Софія. Ми познайомилися з тобою у Краматорську. Ти приймала участь у програмі з відновлення будинків, зруйнованих війною. Тобі 14, але у тебе вже багатий досвід волонтерства. Ти мене надихаєш. Ти інвестуєш свій час та енергію у розвиток України. Цей досвід дасть тобі більше розуміння про людей та про той, про нашу країну. Волонтерство – це твій прояв активної громадянської позиції. Ти важлива. Дякую тобі. І я написала цей лист, і я хотіла їм сказати, що іноді ми забуваємо про те, про важливість сказати дякую людині, яка робить якісь дуже круті, класні речі в нашій країні. І знаєте, зараз мені здається, що така проблема є у нас в країні, що ми волонтерів сприймаємо як таку заміну державі, да, як реакцію на певних людей, на те, що треба щось змінювати, треба оперативно реагувати. І для нас волонтери стають певним ресурсом, який ми поступово з вами вичерпуємо. Тому що волонтери мають, да, вони працюють безкоштовно, вони дуже активні, вони дуже багато вкладають своєї власної енергії, на великому такому завзятті працюємо. Але мені здається, що треба нам сказати іноді волонтерам, щоб вони, ну, що не треба подвигів, да, не треба вичерпувати себе повністю, тому що ми з вами живемо в країні, яка потребує дуже багато такої енергії. І наші зусилля мають вони бути направлені на довгострокову перспективу. Ми з вами всі біжимо навіть на марафон, ми з вами, я не знаю, це Iron Man робимо і декілька разів, і не факт, що декілька разів, коли ми зробимо цього Iron Man, ми здобудемо якусь, ну, якісь суттєві зміни. Я є керівником громадської організації «Дивовижні», і ми починали з, ну, наша ініціатива, наша організація починалася з простої волонтерської ініціативи. Це фактично була ініціатива декількох людей, яким було небайдуже те, що відбувається в нашій країні. Ми просто вирішили на власному прикладі показати, як можна перетворити ці позитивні зміни, починаючи з себе. Да, там, не викидати сміття повз смітників, я не знаю, не залишати після пікніка це сміття, розібратися, як функціонує, не знаю, там, ЖЕК твій, да, куди йдуть гроші, такі маленькі-маленькі прояви активної громадянської позиції. І за 2 роки без жодного там фінансування ми організували в Києві більше 30 таких суспільно-корисних подій. Ми всі працювали на своїх роботах, робили цей проєкт по вихідним, по вечорам. Я дуже-дуже добре це пам'ятаю, відчуття оцього, що ти є ресурсом і ти себе виснажуєш. І зараз я бачу тут багато людей, я думаю, що всіх у вас є, да, волонтерський досвід. І мені хочеться просто заакцентувати на тому, що, друзі, треба відпочивати, треба себе цінувати, треба цінувати один одного і треба дякувати один одного за те, що ви такі круті, за те, що ви робите і не здаєтеся, і ви робите перемогу в цій країні. Дуже вам дякую.